21 грудня в Сумському обласному центрі зайнятості відзначили 30-річчя діяльності однієї з найбільш значимих державних структур для громадян України. Готуючи цю програму, ми обговорювали з директором служби зайнятості Володимиром Підлісним той тривалий шлях, який пройшла держава, формуючи нову політику у сфері зайнятості населення, щоб забезпечити конституційне право громадян на працю. І про успіхи в цій непростій роботі, і про ті проблеми, які Державна служба зайнятості має вирішувати і сьогодні, і на перспективу все ще нестабільного українського ринку праці. Останній рік Україна живе в надзвичайно складних умовах, якщо ми беремо економіку, там, медицину і так далі. Можливо, ви і заглянете трошки назад, якщо ми говоримо про службу зайнятості, то що це за структура, наскільки вона зараз, в якому вона стані перебуває в цій ситуації? Ситуація сьогодні достатньо складна, і служба зайнятості ці роки витримує найбільше, мабуть, з моєї точки зору, навантаження, оскільки ті люди, які незалежно від своїх дій залишились без роботи, вони звертаються до служби зайнятості в пошуках цієї роботи, в отриманні соціальної допомоги і в перенавчанні, перекваліфікації своєї, щоб залишитись на плаву і все-таки бути потрібним суспільству і перш за все забезпечити своє життя, яке безперечно потребує коштів, потребує соціальної підтримки і багато таких речей, які нам давно відомі. Я би, роблячи ретроспективу про службу зайнятості, зосередив увагу на те, що Сумщина шукає себе. Що ж мені робити? 6 державних підприємств, державного, союзного, чи то значить, щезли. Я вам згадую, Фрунзе, 26 тисяч, рекорд 83-го року. Свема, 83-й рок, 18, я тільки дві. Комбінат Сумпромбуд, 62,5 тисячі людей. Працювало в системі комбінату, в системі будівельних галузів, скажімо точніше. Ви ж розумієте, що ці люди зараз, їх треба переорієнтувати, переламати, із «не хочу» на «хочу» треба, вона, і знайти, що ж вона все-таки вміє, куди його пристосувати. Я вже не беру зайнятість на селі, яка сьогодні мінімізована, ну просто вщент. Плюс 44% пенсіонерів. От і служба зайнятості шукає собі. Ми живі. Я не хочу сказати, що ми там ніс повісили чи опустили руки. Ми шукаємо себе і намагаємося, і викликаємо, кстати, і викликаємо цього якесь роздраження людське. Ну ми хочемо тобі допомогти. От я хочу постояти, от ти стріляєш. Ну що ти постоїш? Ти через півроку вже не способен бути, тобі роботодавець, ти боїшся, в тебе трясуться руки, бо ти не трьох слів не зв'яжеш, бо роботодавцю ж тобі треба продати. Тобі ж треба, щоб він платив гроші за конкретну роботу. От такі. Ну от я завжди говорю, що допомога масло по безробіттю, вона певною мірою людину розбещує. Вона півроку може нічого не робити. Мені говорять про те, що ну аргументують, що людина, коли працювала, вона платила податки, вона має право на цю допомогу. Але все-таки, от мені здається, що трошки люди розслабляються. Звичайно, палка в двох кінцях. Ну, давайте правді говорити, людина залишилась без копійки, без куска хліба. Що робити з цим? І ми зараз вже переламали ситуацію. Раніше зовсім жах був. Який жах же був? Дивіться, роботодавець здає мінімалку, а він у нас отримує допомогу по безробіттю більше, ніж та мінімалка. Сьогодні, слава тобі, Господи, все-таки ми переламали оцими речами. І сьогодні у нас 5900 середня ціна вакансії 5900, яку ми платимо, а допомога по безробіттю зовсім упала, там 300 якась получається і все те, що з цим пов'язано. Тому ми якби мотивуємо людей до роботи. Коли буде маячок оцей хоч 1600 заробітної плати, люди підуть на роботу. Підуть. І я ж дивлюсь зараз по спілкуванню з безробітними, шукачами роботи, що вони переламують самися. Ну да, хоч, ну, може сім. І сім вже це такий мотиваційний, привлекательність мотиваційна, як дасть людині бути з роботою. Ми віримо про те, що буде. Роботодавця треба просити, щоб бути щедріше. Ви говорите про те, що виконуєте надзвичайно важливу функцію – знайти людині роботу. Але от мені, ну я не знаю, може я помиляюсь,
роботодавцям потрібні зараз робітничі професії. Елементарно немає станочників, да? Або, наприклад, сантехніків, або будівельників, бо вони або не хочуть йти на цю спеціальність, або виїжджають за кордон, бо сьогодні там широке поле працевлаштування. І водночас наші університети, наші вищі навчальні заклади от так само готують економістів, бухгалтерів, юристів, які потім приходять до вас, шукаючи роботу. От я знаю, що ви начебто на вищому рівні ці питання піднімаєте скільки років уже підряд, але міняється щось чи ні? Два варіанти відповіді. Один жорстокий з скальпелем, з кров'ю, а інший пом'якше. Якщо брати жорстокий, то я тільки окремі речі дозволю собі сказати, які можливо, виходять за рамки моєї компетенції, але вони рано чи пізно стануть. Ви пам'ятаєте об'єднання учбових закладів колись на початку? Три університети, так. Яке воно боляче, як да. було, яке розголос набрало такий. Так у нас сьогодні, не діло це, що в нас 70% в міському центрі людей з вищою освітою знаходяться без роботи. Тобто ми можемо передбачити, що починаючи від вибору професії людини, до підготовки цієї професії, до ролі учбових закладів, вищих учбових, університетів наших у цій професії, до ефективної взаємодії їх з роботодавцями. Це все, я говорю, складові цього процесу. І як наслідок працевлаштування повинні відбутися щось таке, що не дозволило би, або щоб уникли ми оцієї несуразиці із вищою освітою без роботи. Ми звикли до того, і так повинно бути. Для чого нам 30 сьогодні журналістів, як у нас, чи 15, що ми готуємо, соціологів, ми інженерів, екологів, енергетиків, і всього, педагогів беремо, скорочуються школи. Тобто це питання, це те, що хтось повинен, і я завершую цю тему, хтось повинен взяти скальпель і зробити операцію. Поки ніхто цього не хоче робити і не хоче втручатись у цей процес. Але рано чи пізно цей процес повинен розпочатись на користь служби зайнятості. Це перше. Друге, що стосується роботодавців. Знаєте, я вам скажу так. Якби роботодавець сьогодні був щедрішеньким, був подільчивішим, був соціально відповідальнішим, і я так скільки епітетів би назвав би, то частина б людей залишилась би в Україні. Ми 5 років тому, я 5 років говорю про те, що 5 років зробили самі сплошне опитування безробітних. Представляєте, нас тоді було їх по 15 тисяч, зробили. Щоб ви, яку би зарплату ви хотіли, щоб залишитися в Україні? Вони говорять, 12 тисяч. Це достатньо було 12 тисяч, щоб людина нікуди не їхала. І ми знаємо, що там робота за кордоном – це не мед. Це дружина без чоловіка, або і таке скільки складових такого не на користь тих, хто виїхав, але нема заробітної плати. Добре, він говорить, я не поїду, але що я тут матиму? Мінімалочку? А мінімалочка пустіла з пляс. Мінімалочка вже стала предметом чуть ли не гордості регіональних еліт. Це біда. Ну, біда, що ми самі не хочемо підвищити цю заробітну плату. Ми не хочете, ну, всі ж так діляють. І Кабмін, це ж, я ж зрозумію, це насильно, це ж адміністративним шляхом, говорить, що буде 6, заставляючи, включаючи ці речаги управління, як ми говоримо російською. І це з точки зору роботодавців. Роботодавців повинен поділитися. Крапка. З точки зору людей, які шукають собі роботи, ситуація ще глибша і ще хуже. Ми не володіємо, нас розучили, ми самі не навчились, не оволоділи знаннями, уміннями і навичками. І тим більше, я скажу, продавати, пропонувати себе роботодавцю. Я щось умію, я щось умію. Що? За що тобі? Знаєте, яке для саме убійственне питання, яке я задаю людину, яка хоче зробити. А за що тобі платить гроші? От ти є єство ніякої, ти є его, ти маєш там 3 дипломи вже. Скажи, будь ласка, от ти хочеш 15 тисяч, за що? А він не очікує такого. Він не знає відповідь на це запитання. Ну, крім слова «хочу»,
це замало. Ми самі розуміємо. Тому нам потрібно все робити, всім тим людям, які причетні до підготовки людей, до надання цих от, знань, умінь і навичок, розуміти, що для чого це це робота з інструментом, чи це робота з руками, чи це робота головою, чи це що у нас, що ми будемо ліпити. Ми станемо колись, ми оцю цепочку прошиємо, як оці всі учбові заклади, оцю ідеологію. Ми повинні навчити дитину поки що, а тоді дорослу людину дати знання, уміння і навички, щоб вона була з роботою. Вона повинна забезпечити своє життя, вона ж є. Звичайно, що оці всі три складових роботодавці, безробітні і служба зайнятості, вони повинні працювати в єдине, і вони так і працюють. А якщо людина вже прийшла до мене, вона пішла від роботодавця, то мені ж нам що залишається? Залишається їй допомагати. Іншого варіанту немає. Його не може бути. Ми найняні державою, найняті державою. Нам держава доручила, нам держава платить за це гроші, щоб бути крайніми. Ну, хоч не крайніми, ну хоча б бути активними для того, щоб оцей колапс перемогти. Ми ж розуміємо свою роль, ми її не приукращуємо, ми на передовій, от нам бразуру лягати надо нам. А ще один плуг тягтиж, певно, теж вам доведеться. От зараз ОТГ створюють і говорять про те, що страшенна кадрова проблема. От ви працюєте в цьому напрямі? Як ви бачите цей розвиток? Ми працюємо в якому напрямі? Ми зараз, в нас є досвід для цього, в нас є розуміння цієї ситуації, тому що ті, хто звільняє своєї волі чи не своєї волі, вони ж трошки прикрашають ситуацію. А нам ситуація ясна до того, що кожна доля кожної людини повинна бути у нас, мається нами на увазі. Ми зараз працюємо з адміністраціями, які планували звільнення людей. Ми кожну людину будемо припускати через це. Може, дамо їм якусь освіту. Я б ще сказав глибше, що ми, крім нас, проблема зайнятості. Ну, мені б дуже хотілося, якби мене запитали, а що ти хочеш? А я хочу, щоб це було, щоб про це говорили, щоб у нас не наповнення бюджету якогось там три організації у якомусь районі, а він, великий голова адміністрації, починає рот розкривати про якесь наповнення бюджету. Яка твоя роль у цьому наповненні бюджету? Ти не знаєш, де ті цифри беруться, як їх рахувати, там займається податковий, не ліз туди. А от зайнятість людей, тисячі людей знелюднюються територією, він рота боїться розкрити, бо він не знає, що з цим робити. Той якийсь голова колишньої якоїсь там території. І ми знаємо, що це болюча проблема. Ми за минулий рік голови адміністрації, жоден голова адміністрації побоявся сказати про зайнятість людей, про те, що в нього щезли села, що в нього людям ніде на роботи, що довозять яку частині районів за 30 кілометрів людей, якщо живе ще господарство. Оце соціальна відповідальність і влади, і служби зайнятості в цьому. І ми реальні сьогодні, на жаль, ми реальні сьогодні ті крайні, які хочуть цю функцію виконати добросовісно. І ми це зробимо. Зважаючи на те, що йде така технологізація, вже такі технології там в світі розвиваються, і багато професій зникне в найближчі там 5-10 років. От як ви бачите свою роль? Ви праві в тому, що багато спеціальностей, яких для нас невідомо є досілі, але ми намагаємось бути активними і в цьому питанні, і вчимо людей. А й ці технології, де ми вже знаємо, що тихенько групи створюють цілі вже кластери, тут IT-технології в Сумах. А от впливати на те, що люди б стали, і навчити людей щось робити своїми руками, щоб вони себе забезпечили, я в цьому бачу. Я бачу реальну роль, у нас всі можливості. У нас 10 центрів профтехосвіти, таке, як у нас, але ми зараз гарно допомагаємо торгівлі, гарно люди продовольчих, непродовольчих товарів, чому людям. Багато ж людей залишились без освіти, або йдуть із педагога на дизайнера, ногтєвий дизайн, попридумали всяку таку, але вони з роботою, вони заробляють собі гроші, і нас це тішить. Ми абсолютно свідомо
Сьогодні працюємо з провадженням зварювальників пластмас, я за торгівлю сказав, і реально бджоляра впроваджуємо. Тобто ми такий робимо крен на самозайнятість, яка, на мій погляд, сьогодні своєрідним буде, ну якщо не спасінням, то у всякому разі допомогою людей на Сумщині. Ну, сфора послуг – це, в принципі, і є такий дуже великий, да? От поле таке для діяльності. Так, да, і ми б знайшли. Ми маємо можливість сьогодні по всій Україні вчити. Дальнобійником. Ми посилаємо за державні кошти Рівне, там є всі ці автомобілі, які за 5 місяців він становиться зимові 5 місяців, бо весною йому треба. Зараз п'ятеро навчається. В Одесі усі ці зварювальники під водою, якщо нам не актуально. Вся ремонт побутових приладів, проживання, все за державний кошт, тільки будь людина з роботою і дякую службі зайнятості, державі, що вона за тебе ще не забула, оскільки наші кошти – це якраз є кошти фонду, які витягнуті з карману рядових людей і роботодавців. Людям, які до вас звертаються, певно, мабуть, треба побажати бути більш відповідальними, да? До своєї долі, до своєї роботи. Ціла тема, яким я віжу без роботи, яким я бачу безробітнього, правда? Що? Мені хочеться, щоб він сам розібрався в собі, що ж він вміє. Ми якось повинні змінити цих людей, щоб вони не з роботою були, щоб ми перемогли це безробіття, хоч в світі нікому це не вдавалося. Безробітні – це ціла тема для розмови. Ну чого? Ну від того, ну чому ти залишився без роботи? Ми намагаємося бути сучасними. Ми реально нос по вітру держимо, щоб ми чогось не зівнули, щоб ми не зівнули, як розвивається роботодавець, який він впроваджує нові технології, чи потрібна тут наша роль, чи зможемо ми дати людину, а може навчити за державний кошт, щоб допомогти роботодавцю. Як зайняти жінок сьогодні? Велика проблема дуже. І в містах, і в Шості, і в Конотопі, і в Сумах, і в Охтирці, і в Лебедині. Ну, хоча би я вже так прикидаю собі, хоча би десь чоловік на 400 би жінок, як це швейні виробництва були, фабрики якісь були взуттєві, якісь комбінати побутового обслуговування. Ну, воно зараз не потрібно. Люди, інші одежа стала, інша взуття, насиченість ринку, це вже не потрібно. Перукарське мистецтво, спа-салони, масаж, все, що гігієна облич, що там ще називаєте, всі уход за руками, за ногами, барбершопи. Да, шопи ці всі, ми навіть додаємо до цього фітнес-клуби, все ж це ось за останні 5 років воно так стало на ноги, потребує спеціалістів і потребує толкових людей. Ми сьогодні дуже активні у впровадженні, вже тільки лінивий сьогодні за кермо не сідає, і в нас і шкіл цих автошкіл дуже багато додалося. Ми надсилаємо туди людей, які би потребують спеціальних знань. Екскаваторник, пасажирські перевезення, дальнобійні перевезення з прицепами і все це з машинними правами пов'язане, з допусками. Ми сьогодні єдині монополісти у підготовці опалювального сезону котельників. 1500 людей ми ще баланс держимо. У нас весною 1500 йде на поля в сільськогосподарському виробництву, роботодавці займають, а приходять опалювальні сезоні, і ми якось намагаємося їх залучити на громадські роботи. Бачите, коронавірус цим ділом поправив по-своєму і заважає нам ефективно працювати, але ми намагаємося якось вирівняти ці ситуації. Тобто в нас живе життя, воно наповнене проблемами, і, Танечка, я вам скажу, що ці проблеми нелегкі. Все, що пов'язане з людськими долями, воно потребує особливого підходу держави, і я радію тому, що, на мій погляд, ми не є тими равнодушними, тими людьми, які нехлюйськи відносяться до своєї функції. Ми добросовісні державні люди, хоч і не службовці. Дякую за розмову. І вам дякую. Здоров'я. І успіхів.